Квіти, музика, нагороди. Так працівники вагонного депо «Херсон» відзначили 50-річчя із дня заснування свого підприємства. Історія вагонного депо «Херсон» почалася в 1967 році на базі паровозного. Тож історія цього підприємства велика і багата, яку своєю самовідданою працею писали тисячі славних залізничників. Святкували ювілей вагонного депо «Херсон» і наші журналісти. Вагонне депо «Херсон» засноване 1 червня 1967 року. Сьогодні воно одне з найкращих у своїми профілі на теренах України. Тож не випадково, що для працівників підприємства, як колишніх, так і тих, які працюють у депо сьогодні, це місце стало другою домівкою, а роки, проведені у вагонному депо «Херсон», – найкращими. Ровно 50 років тому вагонне депо «Херсон» випустило перший свій вагон. За это время прошло много реорганизаций. Вагонное депо «Херсон» идет в ногу со временем, ставится новое оборудование, пополняется запас грузовых вагонов. Ну и надеемся на будущее, дальнейшее развитие, только на благоприятность. Я был как руководитель, старший мастер, 16,5 лет. Вот сейчас встречаюсь с своими рабочими, чтобы они дальше работали, зарабатывали деньги, семьи. И в хороших отношениях, вот я со всеми сколько проработал. И основное молодое пожелание – работать. Вдячна дуже вагонному депо за те, що нас дуже підтримують, дуже нам велике внимання вділяють. Нині Херсонське вагонне депо – це велике сучасне підприємство. Головною його цінністю є згуртований трудовий колектив, що налічує півтисячі працівників, які впевнено дивляться у майбутнє та забезпечують безпеку руху потягів і безперебійну роботу залізниці. Це моє рідне депо. Мои все родные люди здесь и близкие. В общем, я всем очень рад встрече. Я сегодня очень в хорошем приподнятом настроении. Всему коллективу надежной праці, щоб наступні 50 років стабільність була. Після екскурсії улюбленим підприємством гості та винуватці свята відправилися на урочистий концерт з нагоди 50-річчя вагонного депо «Херсон». Майже три години залізничники насолоджувалися красивим концертом, який відбувся у обласному палаці молоді та студентів. До речі, чимало номерів підготували самі працівники вагонного депо «Херсон». Тож колеги кожен виступ зустрічали бурхливими облесками. Зважаючи на те, що вагонне депо «Херсон» – наймолодше серед подібних підприємств Одеської залізниці, воно неодноразово отримувало найвищі нагороди та звання, здобувало перші місця в найрізноманітніших конкурсах та змаганнях. Це все завдяки злагодженій роботі колективу під чітким керівництвом директора вагонного депо «Херсон» Володимира Шилова. Юбілей депо становить для кожного роботника по-настоящему пам'ятний та життєвий дар. Эта юбилейная дата говорит всем о том, что насколько успешно и профессионально они выполняли свой долг. З нагоди свята працівники депо не лише почули багато теплих слів, вітань і побажань від керівництва залізниці, представників влади та отримали поважні нагороди, відзнаки та премії. Хоч наше вагонне депо воно наймолодше серед Одеської залізниці, але я вважаю, що наше депо воно має всі задатки для того, щоб розвиватися, щоб давати роботу не тільки 500 тим співробітникам, які зараз тут працюють, а і набагато більшій кількості людей, які можуть працювати по залізній дорозі. Сьогодні вагонне депо «Херсон» переживає друге народження. Впроваджуються нові технології, встановлюється нове обладнання, змінюється зовнішній вигляд цехів. Тож і нову сторінку в історії підприємства розпочинають із приємностей. Замечательний колектив, він крепок своїми традиціями, замечательні люди. Приятно видеть их светящиеся глаза.
Все, что было создано, это их руками. Не каждому было суждено, конечно, по роду своей деятельности строить, но каждый внес свой вклад, работая честно на своем рабочем месте. Железная дорога, она притягивает и обладает особым магнетизмом и уже не отпускает. У нас всех сегодня, сидящих в зале, очень трудная и очень ответственная работа была или у кого-то сейчас есть. Но мы не ищем легких путей. Мы гордо носим имя железнодорожника. Під час відзначення 50-річного ювілею вагонного депо «Херсон» кожен із присутніх мав змогу не лише згадати історію депо, свій початок роботи, а й вшанувати трудові династії, ветеранів та кращих працівників. Гарним подарунком для деповчан стало поздоровлення по скайпу колишнього начальника депо Юрія Бліндера. По закінченню урочистостей на всіх гостей чекав смачний подарунок – святковий торт із символічною кількістю свічок, які задмухнули всі разом та загадали спільне бажання – процвітання вагонному депо «Херсон».